250 доларів США за фальсифікований ковід-сертифікат про вакцинацію. Міграційна поліція Київщини викрила підпільний центр. 50-річна жителька села Софіївська Борчагівка спільною з 46-річним та 53-річними киянами організувала фірму, яка здійснювала підробки документів для усунення перешкод під час перетину державного кордону України. До установи зверталися як громадяни України, так і іноземці. Під час обшуків учасників групи вилучено 420 кліше печаток різних підприємств, установ та організацій, незаповнені бланки, підроблені свідоцтва про ковід-вакцинацію, підроблені посвідки на тимчасове проживання іноземців, комп'ютерну техніку, у тому числі обладнання для виготовлення підроблених документів, флеш-накопичувачі, пластикові картки для виготовлення підроблених документів, мисливський карабін, пристрої для відстрілу гумових куль, набої, мобільні телефони, картки різних операторів. За даним фактом, відкриті кримінальні провадження. За результатами проведення 5 обшуків на фірмі було вилучено більш ніж 500 штампів і печаток різноманітних державних організацій, посольств, різноманітних відомих в Україні і за кордоном медичних установ, а також іншої документації, у тому числі посольств і урядів іноземних держав. Все це використовувалось для виготовлення підробної продукції. Окремо було вилучено обладнання і підробні ID-паспорти на громадян України.